Якщо разом, то до кінця, якщо окремо, то нікуди. Ми будемо йти разом і спільної мети. І ми ніколи не забудемо тих пацанів, які там полягли за нас і за нашу країну. Якщо разом, то до кінця, якщо окремо, то нікуди. Ми будемо йти разом до спільної мети. І ми ніколи не забудемо тих пацанів, які там полягли за нас і за нашу країну. Прийшли, все забрали, чуть не розстріляли. І як жити в цій країні, якщо тут навіть влада окупована? Я не знаю, як живуть, як там виживають на сході нашої країни. Я дякую волонтерам, що вони приїжджають туди кожен день, частенько. Якби не було їх, то б наші хлопці взагалі не вижили. Я із-за них, із-за наших хлопців, які йдуть разом і до кінця. Якщо разом, то до кінця, якщо окремо, то нікуди. Ми будемо йти разом до спільної мети. І ми ніколи не забудемо тих пацанів, які там полягли за нас і за нашу країну. Якщо разом, то до кінця, якщо окремо, то нікуди. Ми будемо йти разом до спільної мети. І ми ніколи не забудемо тих пацанів, які там полягли за нас і за нашу країну. Я не можу, у мене серце розривається, коли я дивлюся новини наші. Так, і у всіх українців має бути Бог, хто патріот, той має знати, що там происходить, що там відбувається. І ніхто не хоче, щоб була війна, і всі разом ми скажемо ні війні. Ніхто не хоче, щоб помирали люди. Всі хочуть, щоб ми були на землі, щоб ніхто і ніколи не сварився. Хтось думає, що наші хлопці програють. Ні, вони не програють і не програють ніколи, бо такий наш рід непереможний. Якщо разом, то до кінця, якщо окремо, то нікуди. Ми будемо йти разом до спільної мети. І ми ніколи не забудемо тих пацанів, які там полягли за нас і за нашу країну. Якщо разом, то до кінця, якщо окремо, то нікуди. Ми будемо йти разом до спільної мети. І ми ніколи не забудемо тих пацанів, які там полягли за нас і за нашу країну. Хтось там зараз плаче, а хтось там і веселиться. Комусь зараз погано, а комусь весело, аж дуже весело. Я хочу побажати нашим бійцям, щоб вони верталися живими з перемогою і прапором в руках. Якщо разом, то до кінця, якщо окремо, то нікуди. Ми будемо йти разом до спільної мети. І ми ніколи не забудемо тих пацанів, які там полягли за нас і за нашу країну. Якщо разом, то до кінця, якщо окремо, то нікуди. Ми будемо йти разом до спільної мети. І ми ніколи не забудемо тих пацанів, які там полягли за нас і за нашу країну.